Як сприяти позитивному морально-психологічному клімату у сім'ї військовослужбовця? Про досвід роботи жіночих організацій з підтримки таких сімей розповіли учасниці міжнародного семінару в Національному університеті оборони у Києві. Учасниками круглого столу стали жінки-військовослужбовці та працівники Збройних сил, а також члени сімей військовослужбовців. Зараз жінка стоїть перед новими викликами в своєму житті. Іде війна, повертаються чоловіки із зони бойових дій. Не завжди жінка готова зустріти свого чоловіка, не завжди готова відправити, пережити цю вимушену розлуку. Основою семінару став американський досвід подолання психологічних проблем учасників бойових дій. Коли руку чи ногу видно, як поранений, як вона залікується, то душу не видно, як вона лікується. Людина думає, що вона нормальна, а вона поранена. Тому ми всі тут зібралися для того, щоб краще з'ясувати через наших дорогих жінок з Америки, бо вони це вже пройшли і після Кореї, після В'єтнаму, після Іраку. Я вдова військового у відставці. Він закінчив військову академію Вестпойнт 50 років тому. Він прослужив 29 років. Я також мати майора армії США, 101-ї повітряно-десантної дивізії. Отже, я бачила це і як мати, і як дружина. Американські гості закликали не боятися визнавати наявність психологічних проблем в родині. Кожна військова родина має бути готова до періодів тривоги, самотності, страху і невизначеності. Ми не завжди маємо змогу обирати обставини, у які потрапили. Подолання посттравматичних стресових розладів є непростим, але цілком реальним. Тож американські жінки радять українкам насамперед запастися терпінням. Намагатися підтримувати зв'язок, бути спокійними, не давати конфліктам розгоратися. Перш за все, треба просто намагатися зрозуміти, через що довелося пройти вашому чоловіку. Олена Стойко, Володимир Стройков, військове телебачення.